У нього завжди із собою ангелочок та малюнки від донечок – 4-річної Кіри та 16-річної Вікторії. Вічно з талісманом оцим знаходжусь, як кажуть, на передовій. Це старша зробила, а молодша в мене гарно малює. Поділки, малюнки. Оце з перших днів ще берегу. 33-річний військовослужбовець 108-ї окремої бригади тероборони на псевдо Малина, родом із Новомосковська. Розповідає, на фронті з 2014-го. Воював на Донецькому, а нині – на Запорізькому напрямках. Підписав контракт у 2013 році і починав з командира відділення зенітно-ракетного. І пішов далі. Приймав я участь в Луганському аеропорту, потім ще трішки застав Дебальцев. Ну, а далі вже каталися по Донецькій області. 40-річний кулеметник на позивний «Ніндзя» долучився до 108-ї окремої бригади ТРО торік у квітні. Каже, до цього бойового досвіду не мав, втім, швидко опанував різні види зброї. Вдома на військового чекає дружина та 6-річний син Матвій. У мене дитинок же ж і маленький, я якби хотів же з ним надишатися, а дитинком же ж не надишусь. Каже, візьми мене з собою, я в рюкзачочку. Запрячусь, я кажу, ні, Матвій, нельзя. Ну, онлайн спілкуємось, він мені каже, як орків треба бити. Каже, бери гранатомет, побільше гранат, кулемет і стріляй їх. Таке дитина. Подождав полгода, посмотрел, там, як війна йде, ну, за наших болів, а потім смотрю, ну, треба ж теж щось допомагати. Ну, прийшов сюди, допомагаю, як можу. Зараз кулеметник, був гранатометник, був стрілець. Тору 50. Він командир механізованої роти 108-ї окремої бригади тероборони. До лав Збройних сил України долучився на початку повномасштабної війни, полишивши власну справу та господарство. Каже, коли має можливість, то одразу їде додому, до дружини та трьох дітей. Має двох доньок та сина. Тор згадує, перше хрещення боєм відбулося на Донецькому напрямку. Коли ми потрапили в перший свій бій, такий дуже цікавий, то, ну, мабуть, тому я і не розтірявся, і зміг організувати роботу, евакуацію, оборону. Чомусь для мене війна вона не стала якась особливою, я так і собі її уявляв. Там, де ми стоїмо, там і є Україна. Ну, тобто там, де зайшла піхота, як і дрони там, де не працювали, да, ну, це просто, ну, засоб. Військовослужбовці кажуть, побратими для них друга родина. Втім, на третьому році повномасштабної війни між ними, добровольцями та мобілізованими, різниця вже непомітна. На сьогоднішній день і ми, добровольці, які прийшли, вже так втомилися, що ми вже однакові. Вже так сильно їх не відрізниш. Так що для мене різниці немає. У нас немає такого поняття доброволець, чи мобілізований, чи призваний. Ти прийшов, значить, ти воїн, ти виконуєш свій обов'язок. Куля і снаряд не вибирає особливих. Всі однакові. Маргарита Галіч, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя. Добро со злом.